Абетка у вершах. Литера А. У Арины апельсины, у Артема ананас. Фрукты просто з Аргентини нам привозить льотчик ас. Літера Б. Богдан будинок будував, блакитний дах, бускові стіни. Для кого? Тата запитав. Для Буратіно і Мальвіни. Літера В. Владислав і Славомир вийшли восени на двір. Як повіяв сильний вітер, змія випустили діти. Літера Г. Галя голосно співала, в голос пісню римувала. Гуси, гуси, геть летіть, на горі живе ведмідь. Літера Г. На Ганку Гава Гуцика довбить, а Віка ляльку вийшла колесати. Тихенько, Гаво, бачиш, ляля спить. Не можна стукати, не можна гелготати. Літера Д. Дмитро із дідусем живуть на дачі. Даремно кажуть, що Дмитро ледачий. Він діду цілий день допомагає. То диню їсть, то у дворі гуляє. Літера Е. Ельвіра хоче, як принцеса Ельза, енергію снігів опанувати, творити із крижинок едельвейси та ескімо всім друзям дарувати. Літера Є. Прийшла до зоопарку Єва, побачила єнота, лева, є тут єхидна, носоріг. Пита, а де єдиноріг? Літера Ж. На день народження Жанет убралась в сукню і жилет. Жозе приніс їй три жоржини, а Жак – желе із журавлини. Літера З. Злата рукавиці загубила, руки змерзли, холодно, зима. Зою пошукати попросила, а в кишені їх знайшла сама. Літера И. Пташині зграї в ирій відлітали, коли на Дашу ікавка напала. Щоб ікавку свою угамувати, пташок Даринка стала рахувати. Один ик, два ик, три. Літера І. Інга та Іванка сумували, до сусіда в гості завітали, а Івасик геть не сумував, він до качку по двору ганяв. Літера Ї. В їдальню їжака принесли діти. Учитель попередив дітлахів, його не можна молоком поїти, їжак їсть змій, комах і слимаків. Літера Йот. У Йосі старший брат то справжній йог, гнучкий та неймовірно має силу. Їсть тільки йогурт, огірки та сливи. І Йосипа тренує років з трьох. Літера К. Королева Катерина колисала свого сина і катався на коні. Королевич у вісні. Літера Л. Лера льончика ловила, ледве лавку не звалила. Бабця лається, поволі, ви у хаті, а не в полі. Літера М. Маленьке, миле мишенятко живе у маї майже день. Воно їсть моркву та зернятка, а в мами сталася мігрень. Літера Н. Назар нікого не боїться, нехай то навіть сам дракон.
на ньому шолом, рукавиці, надійно захистить кордон. Літера О. Олег з Оленкою сиділи на дивані. І був диван, як острів в океані. Остерігайся, оксамитова акула! Оленка братику обачливо гукнула. Літера П. Пішла Поліна в лавку поприкраси. І хоч прогноз погоди був прекрасний, так похмурнішало, що довелося Полі замість прикрас придбати парасолю. Літера Р. Роман радіє, з цього дня руде він має цуценя. До Ромки лащиться руденький, на Мурку рикає тихенько. Літера С. Софійка та Світланка – дві сестрички. В них сині очі та привітні личка, і схожі між собою, як краплинки. Хоч Соня старша, аж на 42 хвилинки. Літера Т. Тимур, Тетянка, Тома і Тарас музичний гурт у таборі створили. Труба, іоніка, там-там і бас всіх глядачів в театрі підкорили. Літера У. Устим уранці увірвався в клас. Учитель каже: вже урок у нас. Так я увічливість у собі тренував, всіх учнів вперед себе пропускав. Літера Ф. Б'є по м'ячу Федько феноменально. Він просто фантастичний має хист. Промовив тато з радістю: як файно, що вийде з тебе, Федю, футболіст. Літера Х. Кричить Христина: хто це? Хто посмів сховати в мою парту хробаків? Хома хвилюється: чого ти? То не я. І взагалі, я думав, парта не твоя. Літера Ц. Ми граємо в цирк. Вхід коштує цукерку. Іван в циліндрі – клоун пілімплень. Цвітана з цибулинами – жонглерка. А цуценя – то дресирований тюлень. Літера Ч. Учора Чарлі бачив сон чудовий, неначе він сідає у човна. Чарівну рибку був впіймать готовий, а витягнув червоного слона. Літера Ш. Шарлоту мама одягала взимку в школу. Шкарпетки, шуба, шапка, шарф якийсь. Не піду в цьому, дай хоча би колу. Цукеток шоколадних, штучок 6. Літера Ща. Ой, щедре свято, то весілля всім селом. Співали, пригощались за столом. А дітлахи так щиро щастя побажали, що молодята в щічки їх розцілували. Літера м'який знак. Василь проходив в школі знак м'який. Дивується, важливий він який. Якщо він поряд з кимось стане, то той одразу м'якшим стане. І рис, і лан, та все підряд стає подібний до звірят. Літера Ю. Юхим сказав: як стану юнаком, то неодмінно буду моряком. А ти, Юрко? А я б хотів артистом, чи може ювеліром, чи юристом. Літера Я. Яна якось сумувала, Янгола намалювала. Янгол Яні посміхнувся, гарний настрій повернувся. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк
і підписуйтесь на канал.